Усім привіт. Пропоную розглянути танк, з яким я попав в одну команду. Я грав на 832-му, і в нашій команді появився такий ось танчик Т-54 Heavy. Якщо ви зайдете на танк GG, ви подивитесь, що це преміумний тяж, 9-й, США. Що можу сказати про нього, що там із такого можна виділити? Це у нього циклічна пушка, гарна броня башти, але як і у всіх американців, да, той, як той самий Ренегат, є така шапка зверху на башті, яка дуже легко пробивається. І таке ж саме НЛД. Він начебто їде з нами на стандартну позицію для тяжів, але чогось він вирішує постріляти по перекатці. От зараз подивимося, повинен нанести якийсь урон. Мабуть, єбро. Він уже танканув своєю міцною баштою. Ми дивимося. Відмітина є. Також він пройшов постріл на 470 урону у цього танчика. Ну, скажімо, броня така ж сама, як у Ренегата, да? Така ж сама башня, такий самий корпус. Правда, трохи інші коефіцієнти будуть, але принцип той самий. Щоб його пробивати, це шапка на башті і НЛД. А борта, корма таке ж. Таке пробивається, думаю, кожним танком. Поки там він перекриває цей проїзд центральний разом з ТНХ. Ми там вдвоєм з БЗ питаємося, пробуємо відбуватися від бабахи, від льва, від БЗ і борщ там також. Оці два братики вирішили покинути позицію. Але я вам скажу, що такий маленький спойлер, що вони це зробили дуже зря. Це погано, он, якщо бачите, Шармлея, Футюр вже їдуть туди, де стояв наш герой, на Хеві. Я думаю, що він має повернутися сюди знову. Якби він тут залишився, я думаю, що у нас ще якісь були б шанси там вижити, ще якийсь урон нанести з БЗ. Все ж таки ми там двох тримали, чотири танки. І от, коли до нас поїхав Шармле, то до нашого героя поїхав Чарфутюр. І він вертається обратно. І от зараз побачимо, куди він його проб'є. Он. Можемо поставити на паузу, і ми бачимо от таку дирочку в НЛД. І другий постріл, я думаю, так само зайде, да. Бачите? Ось у нас залітає в наш лючок. Тобто ВЛД і сама башта, вони міцні. Це можна побачити. Але шапка і НЛД у нас дуже легко пробиваються. Я скажу, що супертестер, мабуть, не суперпрофесіонал, тому що тут уже до нього приїхав ще один барабан «Шкода». Поки нас там долупцьовують 4 танки, то цей бодається з двома барабанами. Я думаю, зараз тут йому треба щось робити, або впарюватися вперед, бо ззаді вже, позаду вже і Кобра, вже і Шкода Т-56. Ну, скажімо так, ну такий от коротенький турбобій. Наша команда повністю звелася.
Я ще щось зміг набити там 2200, але я думаю, набив би більше, якби до нас не приїхали з боків Шармле і бабаха не об'їхала. Так що, отакий от танчик. На мою думку, я вважаю, що цей, якщо це залишиться він премом, так, якщо вони не поміняють його там на акційним, не зроблять, то прем можливий за якийсь, ну, бойову перепустку може бути, або якийсь марафончик придумають, побачимо. А ось якщо знімуть з нього цей, цю помітку преміальний танк, він може бути таким самим акційним за бойову перепустку, там вже за ці жетони. Да? Так що чекаємо. Чекаємо на анонси, побачимо, що там буде, коли вже його анонсують. І що нас чекає за бойова перепустка або марафон. Дякую.